Всесвітньо відомий мільярдер Річард Бренсон закликає бізнесменів з усього світу об'єднатися заради миру в Україні. Засновник корпорації Virgin Group вирішив стати посередником в російсько-українському конфлікті. Британський підприємець переконаний, бізнесмени можуть вплинути як на світову владу, так і на Володимира Путіна. Основна мета, аби президент Росії та інші світові лідери зрозуміли, те, що зараз відбувається, абсолютно неправильно. Ми будемо чинити тиск на політиків з різних країн, і це хоч якось повинно допомогти. Якщо бізнесмени зіграють хоч крихітну роль у вирішенні конфлікту на сході України, це вже добре. За словами Бренсона, ми входимо в нову епоху погіршення міждержавних відносин і посилення збройних протистоянь. І це зовсім не той світ, про який ми мріяли. Бізнесмени не мають бути осторонь. Путіну слід усвідомити, якщо він розпочне збройний напад на Україну, це обернеться катастрофою для самої ж Росії. Бренсон пропонує зустрічатися з діловим людям світу та об'єднуватися заради миру в Україні. Ініціативу британського мільярдера вже підтримали українські меценати Віктор Пінчук, Макс Левін, Євгеній Уткін. Серед західних підприємців – президенти компанії eBay Джеф Скол, лауреат Нобелівської премії Мухаммад Юнус, підтримують ініціативу і деякі російські олігархи.